речі, без яких не пропустити на кордоні в Польщу, якщо ви їдете по біометричному паспорту. Для того, щоб отримати нові сповіщення з мого каналу, прошу підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. Ну що ж, поїхали. Що ж потрібно для того, щоб перетнути кордон по біометричному паспорту? Вам потрібно зробити страховий поліс на 90 днів. Він може бути і туристичний, він буде дешевший для вас. Можете вибрати кілька компаній страхових і взяти до уваги лише ту компанію, в якої страховий поліс буде найдешевший. Після цього ви вже можете про одну проблему забути. Далі вам потрібно мати певну кількість грошей. Тобто, якщо ви маєте білет в одну сторону, то не менше як 300 злотих. Якщо маєте в дві сторони, то не менше як 200 злотих. Якщо ж ви їдете по візі, то потрібно мати не менше 100 злотих. Але якщо ж ви плануєте їхати перший раз, то вам я радив би взяти побільше грошей, тому що виникнути може все, що завгодно. Тому краще брати хоча б 500 злотих, 600. Тобто, люди залишають в коментарях в більшості такі поради. Значить, це поради із життя. Краще взяти 500-600 злотих, і цього вам вистачить. Також, якщо ж ви будете їхати по біометричному паспорту, і всі пишуть в інтернеті, що вам потрібно запрошення, так? Воно не є обов'язковим для того, щоб поїхати в Польщу на роботу по біометричному паспорту. Взагалі в законі написано, що там до 60 днів українець має право шукати по біометричному паспорту роботу, далі знайти це запрошення від роботодавця, їхати в Україну, відкривати візу і повертатися. Але на практиці це залежить від того, на якого ви прикордонника потрапите, так? І якщо ви потрапите на поганого прикордонника, вам потрібно придумати свою історію. Тобто, якщо ви знаєте, куди ви їдете, і не будете переживати, коли він вам буде задавати питання, так? Він розуміє, що ви йому відповідаєте на українській мові. І якщо ви йому кажете, що ви їдете, наприклад, на закупи, він спитає, куди? Наприклад, ви кажете в місто Жешу, так? На скільки часу? На один день? Покажіть пеньонзи. Ви показуєте гроші, все в порядку, ви проїжджаєте. А якщо ж ви замішкаєтеся, не знатимете, що відповісти, тоді зрозуміло, що він зрозуміє, що ви не проживете там і ні дня. І зрозуміло, чому ви їдете. Ви їдете на роботу по біометричному. В нього немає настрою, і він вирішує вас повернути, тому що він має повне право. Таким чином ви втратите певну суму грошей. Так, ви можете на другий день знову їхати без проблем. Але краще мати свою історію. Тобто підготуватися. Як це зробити? Ви можете знайти в інтернеті будь-яке місто. Білети вас не перевіряють, тому ви можете собі їхати спокійно. Єдине, що ще також ви маєте порядок мати своїм багажем. Тому що потрібно знати також, які речі можна перевозити, які ні. Тобто мати певний цей ліміт, який дозволений для ввозу в Польщу. Це все, що потрібно. І ви приїдете без проблем, і нічого вас не заберуть, не повернуть, ви не втратите грошей, зекономите час. І якщо поділитеся цим відео, то допоможете ще іншим. Для того, щоб отримати більше таких відео, прошу залишати коментарі з вашими побажаннями, що ви хочете далі дивитися. До зустрічі в нових відео!